Новий пакет обмежень за псевдовибори на Донбасі. Чи будуть азовські санкції? Ціна розмитнення. Чому на українських кордонах кладовища покинутих євроблях? Жовті жилети з Кремля. Спецслужби Франції знайшли російський слід у масових протестах. В ефірі інформаційний підсумок першої половини понеділка. В студії Ольга Торнер. Вітаю. Одного українського військового поранено минулої доби на сході країни. Ворог здійснив 14 обстрілів. З мінометів бойовики вели вогонь на Попаснянському напрямку на Луганщині. На інших ділянках з гранатометів та стрілецької зброї. За інформацією розвідки, двох найманців знищено, чотирьох поранено. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу ухвалили санкції проти 9 організаторів так званих виборів на окупованому Донбасі. Фігурантам цього переліку загрожує замороження активів та заборона в'їзду до країн ЄС. І сьогодні ж головні дипломати країн Євросоюзу у Раді ЄС обговорять посилення санкцій проти РФ за агресію на Азові. На запрошення голови європейської дипломатії Федеріки Могеріні у засіданні візьме участь і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Рада ЄС має також погодити кроки для підтримки українського Приазов'я, що потерпає від наслідків російської агресії на суходолі та на морі. У Олега Сінцова виявили органічне ураження серця, печінок та нирок, повідомив його адвокат Дмитро Дзінзе. Нині режисер у тюремній лікарні. Жодних прогнозів щодо його одужання медики не дають. Нагадаю, незаконно засуджений до 20 років ув'язнення український режисер Олег Сінцов 6 жовтня вимушено припинив голодування через призначення йому примусового харчування. За 145 днів протесту бранець схуд на 20 кілограмів. Місяць тому він став першим українцем, номінованим на премію Андрія Сахарова за свободу думки. Європарламентарі закликають Росію відпустити політв'язня на церемонію вручення, яка відбудеться у середу. Україна очікує від МВФ нової програми економічної підтримки на майже 4 мільярди доларів. Рішення Рада директорів фонду має ухвалити 18 грудня. Проект розрахований на 14 місяців і замінить попередній, термін дії якого спливає в березні наступного року. Програма повинна підтримати макростабільність України на період президентських і парламентських виборів. Верховна Рада вже затвердила держбюджет на 2019 рік із дефіцитом 2,3% ВВП, що є однією з умов фонду. Крім того, парламентарі мають переглянути тарифи на теплову енергію, які уряд збільшив з 1 листопада. В аеропорту Бориспіль сьогодні працюють білоруські фахівці. З'ясовують обставини інциденту, який трапився напередодні ввечері. Літак білоруської авіакомпанії «Белавія» аварійно сів через складні метеоумови. Боїнг, що виконував рейс Мінськ-Київ, частково з'їхав посадкової смуги, зачепив ґрунт і пошкодив ліхтарі. До місця стоянки літак доїхав самостійно, ніхто не постраждав. У Словенії сталося ДТП за участю двох українських мікроавтобусів. Про це повідомили тамтешні ЗМІ з посиланням на місцеву поліцію. Загинула 63-річна українка, ще троє людей тяжко травмовані. За словами очевидців, мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter зламався і став посеред траси, а в нього врізався інший мікроавтобус тієї ж марки. Як наслідок, один із бусів викинуло в кювет. Зараз усі обставини аварії встановлюють правоохоронці. На Львівщині лікарі фіксують другу хвилю епідемії кору. Щодня заражається понад сотня людей, половина з них – діти. Як уберегтися від недуги і що робити, коли вже захворів? Про це Христина Гашенко. Висока температура, головний біль, нежить та кашель – перші ознаки кору. А через декілька днів з'являється висипка на тілі. З таким діагнозом до медиків за останній місяць звернулося майже 4 тисячі мешканців області. Ситуація, на жаль, не найкраща. У нас кожен день в області хворіє понад 100 осіб на кір. Львівщина фактично по кількості захворілих лідирує серед інших областей України. В обласній інфекційній лікарні усі палати заповнені. За добу в нашу лікарню зараз госпіталізовується від 30 до 50 осіб з ознаками кору, як і дітей, так і дорослих. Ми заповнені, напевно, щодня на 99-100%, просто когось виписуємо, на то місце можемо прийняти нових пацієнтів. По
Попри таку ситуацію, в області дитсадки та школи працюють у звичному режимі. Карантину немає. А все тому, що діти хворіють поетапно, кажуть в одній із шкіл Львівщини. Тут від вересня на кір захворіло 13 учнів. Карантин ми можемо робити тоді, коли буде велика кількість захворювань, приблизно в одному корпусі чи, скажімо, там окремих родинах і так далі. На даний час карантин ми не оголошували. І поки що не збираємося оголошувати. В час епідемії за порадами народної медицини імунітет можна зміцнити лимонами, медом, часником та цибулею. А ось уберегтися від кору така профілактика не допоможе. Допоможе лише щеплення, запевняють медики. Безкоштовну вакцину бельгійського виробництва пропонують у кожній поліклініці області. Найкращий шлях, щоб не захворіти, це є вакцинація. Людина, діти і дорослі, якщо мають вакцинацію, то практично 98-100% людина не захворіє на кір. Виробляється антитіла в організм людини до корі. Якщо буде людина з контакту з хворою людиною, то вона не захворіє, тому що є антитіла. Аби вберегти свого сина Данилка, мама Софія звернулася до дитячої поліклініки. Каже, черг немає і часу на процедуру потрібно небагато. Ну, спокійніше, тому що імунна система буде вже готова до того, що може бути хвороба. Прогнозувати спад рівня захворюваності медики не беруться. Лише радять вакцинуватися, а за перших симптомів звертатися до лікарів. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. На українських кордонах з Європою кладовища покинутих євроблях через нові правила розмитнення. Хоча податківці переконують, усе просто і прозоро, розмитнити авто легко. То чому ж українські водії полишають автомобілі, розповість Любов Кукла. Це мій автомобіль Renault Megane 2012 року. Була на литовських номерах, в даний момент вона вже на київських номерах. Я вас вітаю. Андрій Крутунов придбав автівку ще минулого року. Віддав за свого залізного коня майже 4 тисячі євро. Та розмитнити вирішив лише зараз, щойно в дію вступив новий закон. Закон зі знижкою в 50%. Чоловік каже, процедура доволі проста. Стати власником автівки з українським номером легко. Нужно автомобіль зняти з учета. І нужно мати купля-продажу, інвойс. В Литві називається це перкіма. О том, что вам фирма или собственник автомобиля продал этот автомобиль. С этими документами вы можете уже обращаться к таможенному брокеру. Есть несколько терминалов в городе Киеве, а также во всех областях України. Але є одне але. Термінали є, а от грошей немає. Виявилося, багатьом українцям розмитнити автівку не по кишені. Дві країни в світі – Україна і Фінляндія, де найдорожча розтаможка. В Фінляндії, по-моєму, 100% розтаможка. Але там зарплати інші. У нас же ж не такі зарплати, як в Фінляндії. Чому у нас така розтаможка? Нарікають навіть юристи. Казка про те, що тепер і для українців авто на розкіш, виявилася мильною бульбашкою. Ти міг пригнати Ягуар новенький. І це одні будуть у тебе платежі, і тоді вони не будуть половини від вартості. А інша справа, що ти привіз за 300 євро придбане сміття автомобільне, і воно зараз тут невідомо як їздить. Тоді, звісно, що у тебе вартість розмитнення буде не 50%, а 300% від вартості автомобіля. Втім, ажіотаж на митницях навіть попри високі податки вже почався. Зараз в 3-4 рази виросла кількість бажаючих розмитнити вживаних автомобілів у зв'язку з тим, що 90 днів сьогодні всі мають, хто розмитнює, 50% знижку. В Литві йде дуже великий ажіотаж зняття автомобілів з учету. Відповідно, велике кількість автомобілістів, які їздять на території України, в скором времени, это буду, ну, я думаю, что неделя-две, будут очень большие очереди. Втім, закон є закон. Хочеш мати авто з Європи – плати. Інакше штраф. Ба більше – конфіскація. Любов Кукла, Вадим Ревун та Богдан Саврудський, телеканал Інтер. Троє людей загинули під час пожежі у місті Золотоноша на Черкащині. Подружжя та їхнього гостя рятувальники виявили, коли гасили приватний будинок. Помешкання спалахнуло пізно ввечері. Щойно сусіди помітили дим, одразу викликали пожежників, але рятувати вже було нікого. Найімовірніше, кажуть вогнеборці, потерпілі міцно спали й отруїлися чадним газом. За попередньою версією, причиною пожежі могло стати коротке замикання.
Убивству харківського фермера запобігли співробітники СБУ. Оперативники отримали інформацію, що житель Харківщини шукає серед місцевого криміналітету виконавців для викрадення і вбивства підприємця. Правоохоронці з'ясували, що замовником є знайомий потенційної жертви, який таким чином хотів забрати собі його бізнес. Співробітники СБУ інсценували викрадення фермера і не лише запобігли вбивству, а й упіймали замовника. На позачергових парламентських виборах у Вірменії з великим відривом переміг блок виконувача обов'язків прем'єр-міністра Нікола Пашиняна «Мій крок». Він набрав трохи більше 70% голосів. Про це свідчать дані Центральної виборчої комісії. На другому місці партія «Квітуча Вірменія», її підтримали понад 8% виборців. На третьому із майже 7% голосів – «Світла Вірменія». Натомість колишня провладна республіканська партія до нового парламенту не проходить. Вместе со всеми изъявлю волю народа. Мы выберем Пашиняна нашего, да? И все, по-моему, будет хорошо. Потому что за ним стоит не только народ, он выступает вместе со своей семьей. А семья – это гарант всего. За равноправие, за против коррупции, самое главное. Да. Эти две вещи мне удовлетворяют. Остальное ничего мне не... Ни зарплата, ни... Ничего не удовлетворяет, только эти две вещи. Коррупция и что все были равными на равноправие, за равноправие. Все. Спецслужби Франції почали розслідувати вплив Росії на протести жовтих жилетів. Про це повідомив голова МЗС країни Жан-Ів Ледріан. Раніше стало відомо, що понад 600 прокремлівських твіттер-аккаунтів використовують хештег «жовті жилети» на підтримку протестного руху. У дописах вони часто зазначають, що французька поліція нібито на межі заколоту та готова підтримати протестувальників. Більшість посилань, якими вони діляться, ведуть на статті державних російських медіа – «Спутнік», «Раша Тудей» і німецьке агентство «Раптлі», яке належить «Раша Тудей». Еммануель Макрон виступить з офіційним зверненням до учасників протестного руху «жовтих жилетів». Про це повідомляє французьке телебачення. Трансляція запланована на 21 годину за Києвом. У зверненні президент оголосить про низку термінових заходів для подолання фінансових та інших проблем, на які скаржаться демонстранти. Нагадаю, акції «жовтих жилетів», спрямовані на скасування анонсованого підвищення цін на бензин, тривають з 17 листопада. І попри те, що влада пішла на поступки, протестувальники не складають зброї. Тепер вони вимагають відставки Макрона та розпуску парламенту. Збитки від цих протестів уже оцінюють мільярдами євро. Особливо сильно постраждала столиця. Там розбиті шибки, спалені автомобілі, розорені магазини. Чесно кажучи, коли я приїхала сюди, була шокована. Вітрина потрощена, пляшки, пакунки, коробки – усе на підлозі. Дуже боляче це бачити. Щоденна виручка нашої крамниці – 7 тисяч євро. З цих грошей ми закуповуємо товар і видаємо зарплатню. Ми не маємо змоги працювати уже 3 дні. Можете підрахувати, скільки ми вже втратили. Учора ввечері мій онук сказав: «Переконайся, що ти замкнула двері, щоб жовті жилети не могли увійти. Бачите, вони тероризують усіх, навіть діти бояться». Співробітники німецької залізниці Deutsche Bahn провели 4-годинний попереджувальний страйк з 5 до 9 ранку. Акція торкнулася руху швидкісних поїздів, а також потягів міжміського сполучення. Перебої сталися й у регіональних службах. У федеральній землі Баварія були припинені всі перевезення. Залізничники оголосили страйк після того, як на переговорах у суботу керівництво компанії відмовилося піднімати їм зарплати на 7,5%, натомість запропонувавши менше. У Лондоні тисячі людей вийшли на мітинг за Брекзит. Акцію під стінами парламенту організувала британська євроскептична партія незалежності і інші праві організації. Учасники демонстрації закликали уряд не допустити скасування рішення про вихід з ЄС, а також вимагали покращити угоду про Брекзит. Уже завтра в парламенті відбудеться голосування щодо майбутньої домовленості Британії з ЄС. Прем'єр-міністр Тереза Мей заявила, що у парламентарів є вибір – проголосувати за нинішню угоду про вихід з ЄС, вийти зі спільноти без договору або відмовитися від Брекзиту взагалі.
У Бельгії урядова криза через міграційний пакт ООН. Прем'єр країни заявив, що підпише його, навіть попри те, що найбільша партія країни проти. Світову угоду мають укласти в Марракеші вже сьогодні. І що ближче початок церемонії, то більше країн попереджають, що не поставлять під нею свою візу. Олена Абрамович продовжить. Міграційний пакт ООН – угода, про яку світові лідери домовились ще у 2016-му. Тоді усі 193 країни-члени організації підписали декларацію, якою засвідчили. Жодна держава не може самостійно впоратися з міжнародною міграцією, тому потрібен глобальний договір. Одним із перших від нього відмовився Дональд Трамп. Американський президент ще рік тому заявив, ця угода несумісна з міграційною політикою США. Нещодавно про відмову повідомили ряд східноєвропейських країн – Чехія, Словаччина, Болгарія, Угорщина, Польща. А в Бельгії через це питання ледь не розпався уряд. Бо прем'єр за, а найбільша ультраправа партія – проти. Вона занадто промігрантська. Там немає нюансів, які потрібні, аби задовольнити і європейських громадян. Так, в угоді немає юридичних зобов'язань, але все ж є правові ризики. Чи має право бельгійський прем'єр підписувати документ, якщо на це не погоджується? Найбільша політична сила у країні поки не вирішили. У Єврокомісії таким розвитком подій не задоволені. Єврокомісар з питань міграції зауважив, розчарований не лише відмовою певних країн, а й тим, що зробили вони це в останній момент. Він не є зобов'язуючим, не зачіпає національний суверенітет. Ті, хто виступив проти світового договору, чи вони його читали, це лише окреслені рамки співпраці з усіма країнами. Договір на 34 сторінки окреслює, як краще організувати потоки мігрантів та точніше визначає їхні права. Країни-учасниці мають погодитися, серед іншого, обмежити тиск на держави, де є багато біженців. Критики називають цю угоду промігрантською. Відмовилися її підписати не лише країни Східного посткомуністичного блоку, також мають сумніви Італія, Швеція та Австрія. Позиція Відня особливо розчарувала Брюссель, адже саме Австрія до кінця цього року головує в ЄС і вплинула на чимало процесів з цього питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ер-Ріад не видасть Анкарі підозрюваних у вбивстві саудівського опозиційного журналіста Джамаля Хашокджі, ордер на арешт яких турецький суд видав 5 грудня. Про це заявив міністр закордонних справ Саудівської Аравії Адель Аль-Джубейр. Він також зауважив, що Туреччина не надала доказів у справі, які Ер-Ріад міг би використовувати в суді. Нагадаю, Джамаль Хашокджі зник 2 жовтня. Він вирушив у консульство Саудівської Аравії у Стамбулі для оформлення документів і не повернувся. Ер-Ріад визнав факт його вбивства 18 днів по тому, але заперечив причетність до цього злочину принца-наступника Бін Салмана. Ізраїль проводить на кордоні з Ліваном військову операцію «Північний щит». Армія виявила кілька тунелів, які вели на ізраїльську територію. За даними розвідки, їх побудували терористи з організації «Хізбола» для нападу на країну. Докладніше в матеріалі Антона Готліба. Унікальні кадри опубліковані прес-службою армії. Терористи рухаються тунелем, потім помічають камеру. Вона знімає їх у прямому ефірі. Починають тікати і відбувається вибух. Це частина операції «Північний щит», що відбувається на ізраїльсько-ліванському кордоні. Головна мета – знищення терористичних тунелів. Метою цієї операції є знищення тунелів для нападу, побудованих Хезболою з території Лівану на територію Ізраїлю. Ми діємо в рамках наших прав на суверенітет. Слід зазначити, що діяльність Хезболи з будівництва тунелів для нападу є кричущим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і безумовною актом агресії. Операція планувалася багато місяців. Прикордонні з Ліваном райони оголошені закритою військовою зоною. Туди перекинули частини інженерних військ, які поступово знищують один підземний хід за іншим. Ліван попередили не наближатися до тунелів. Армія підтягла до кордону артилерію, піхоту і танки на випадок ескалації.
Ми позбавляємо наших ворогів Хезболу і Хамас її стратегічної зброї – тунелів. Той, хто нас атакує, повинен розуміти, відповідь буде нищівною, і він сам буде в цьому винен. І Хезбола прекрасно це розуміє. Можливо, цим і пояснюється досить стримана реакція Лівану на дії Ізраїлю. Ліванська армія приведена у підвищену готовність, але не наближається до кордону. Хезбола обмежилася заявою, що тунелі старі і не використовувалися, тому сенсу в цій операції не було. Втім, у ізраїльської розвідки інші дані. Там заявляють, що згідно повідомлень агентів у Лівані, терористи планували в разі війни перекинути на ізраїльську територію 2000 бойовиків, захопити прикордонні поселення і влаштувати там різанину. Можливо, інформацію про тунелі було здобуто іншим шляхом, а дані про агентів у Хезболі злили в пресу навмисно. У всякому разі з Бейруту надходять повідомлення про чистки в рядах цієї організації та загальну атмосферу підозрілості, що панує серед її керівництва. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Потужна снігова буря накрила південно-східні регіони США. У тамтешніх аеропортах через несприятливі погодні умови скасували близько тисячі авіарейсів. Сильний снігопад пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилися майже 400 тисяч будинків у штатах Кароліна, Джорджія, Алабама, Теннесі і Вірджинія. Подекуди випало до 30 сантиметрів снігу. Метеорологи попереджають, найближчими днями товща снігового покриву може досягти півметра. На дорогах ожеледиться та замети. Людей закликають не сідати за кермо без нагальної потреби. В Австралії помер найвідоміший у світі кенгуру на ім'я Роджер. Йому було 12 років. Зіркою соцмереж і телебачення він став завдяки надзвичайно розвиненим м'язам. Усе своє життя Роджер провів у заповіднику. Туди його привіз засновник звіринцю Кріс Барнс, який урятував дитинча із сумки збитою машиною матері. За словами Барнса, саме Роджер надихнув його на створення заповідника для кенгуру, в якому сьогодні живуть тисячі тварин. Свято для індійських поціновувачів фантастики та світу аніме. У Нью-Делі відбувся 8-й фестиваль Комік-Кон. Яких персонажів можна було там зустріти – далі у сюжеті. Фантастичний світ супергероїв, фентезі та комп'ютерних ігор прибув цими вихідними до індійської столиці Нью-Делі. Фестиваль Комік-Кон зібрав тисячі відвідувачів. Сюди вони прийшли, як кажуть, на інших подивитися і себе показати. Деякі косплеєри, так називають людей, які вбирають як герої культових молодіжних книжок та відеоігор, добряче постаралися, щоб стати схожими на своїх кумирів. На створення деяких образів знадобилися місяці часу та максимум фантазії. Тут різноманітні речі. Тут на мені є піна, є тканини різних видів, у мене є луска з блисток, у мене є сітка, дещо зроблено з ПВХ. У мене зараз є майже все, про що мрія або що треба косплееру. Експозиції ж на фестивалі на будь-який смак. Від найсучасніших відеоігор до традиційної японської манги, чорно-білих коміксів на найрізноманітнішу тематику. Виявляється, в Індії в цього жанру є чимало прихильників. Манга фокусується на дуже багатьох жанрах, і історії дуже переконливі. Після Індії міжнародний фестиваль Комік-Кон продовжить свою подорож іншими країнами, а наприкінці травня прибуде до Києва. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Передсвятковий забіг у Берліні. Більше тисячі учасників у костюмах Санта-Ніколаусів. Так у Німеччині називають різдвяного чарівника, пробігли вулицями столиці. Найстаршому з поважних персонажів 80 років, а найменшому лише 2. Змагання влаштували на різних дистанціях від 2,5 кілометрів до 10. Традицію започаткували ще 10 років тому. За цей час вона міцно вкорінилась і щороку збирає дедалі більше прихильників. Учасники переважно місцеві, та цьогоріч у нас є навіть гості з Канади. Ми започаткували цю традицію як сімейне свято, адже сюди приходять усі, від дідусів і бабусь. Крім того, забіг об'єднує різних представників нашої громади. Тут і пожежники, і волонтери. Такими були головні новини на цей час. Перший інформаційний підсумок дня о 17:40 підіб'є мій колега Олексій Фадіїв. До завтра.